Сьогодні близько 200 курсантів та працівників прикордонної академії купалися на території навчального центру у мікрорайоні Дубове. Олексій Войцехівський на водохреща занурюється в шосте. Каже, така традиція стимулює його підтримувати здоровий спосіб життя впродовж року. Це дає мені можливість робити свою роботу, підтримувати здоровий спосіб життя і показувати приклад іншим. А от Олександр Казів занурився на водохреща в 10-те. Цього разу прийшов купатися з 11-річною донькою Олександрою. Класно, другий раз ще раз буду стрибати. Вдруге у житті скупався 19 січня курсант 3-го курсу Сергій. Юнак вважає, це допоможе йому в подальшому уникнути хвороб. Після водохреща людина не боліє, якщо скупнеться, то рік без хвороб пройде. Це дійсно на мною було перевірено. Тому гарні враження, рекомендую всім бажаючим. Всі курсанти, котрі виявили бажання пірнати в ополонку, напередодні пройшли медогляд, запевняє начальник відділу тилового забезпечення прикордонної академії Петро Ткачук. Всі пройшли через лікарів, всі лікарі погодили даних кандидатур. Було розміщено дві палатки, одна для дівчат, одна для хлопців, де були встановлені буржуйки, де вони отаплювалися всю ніч. Окрім того, поблизу намету роздавали гарячі напої та бутерброди. Традицію купання на водохреща у прикордонній академії підтримують більше 20 років. Світлана Русіна, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.